Рекордсмени Збройних сил України. Саме так можна описати протитанковий підрозділ 81-ї бригади. Хлопці знищили більше 50 одиниць ворожої техніки, серед яких танки, БМП, БМД, гаубиці та САУ. Зараз підрозділ воює на Луганщині, де умови ведення бою диктує ще й рельєф місцевості. Така ямиста місцевість і дуже багато техніки проходить по ямам. Тобто ми в дрони бачимо, а в установку – ні. Денис розповідає, як за підтримки аеророзвідки знищив 5 цілей за 4 хвилини. Це його особистий рекорд. Вони знаходять для нас цілі або попереджають про висування техніки. І ми в тому напрямку спостерігаємо та очікуємо на ціль. Втім, окупанти продовжують тиснути. Днями ворожий танк обстрілював позиції наших піхотинців. Реагувати треба було швидко. Єсть, міняй. Знищити ворожу ціль – завдання не з простих, зізнаються бійці. Тому радіють, коли посміхається удача. Наводились ми на техніку. А в джавеліні, як всі знають, він працює на тепло. І за день нагрілись БК. І, тобто, оператор навівся на танк, який стояв біля нього. Ну, вразив, виходить, бліндаж БК. Той же день, як знищили цей бліндаж, через декілька хвилин був знищений і ворожий танк. Давай, пуск. Фішкуй, фішкуй, пішла, пішла. Льос прийняв, прийняв. Ці кадри знищення ворожої техніки наші хлопці фільмують для того, аби усі бачили, які важкі бої тривають за кожний населений пункт. Як російська артилерія спустошує наші села, перетворюючи їх на попелища. Діана Левченко, Михайло Манелюк, Олена Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.